Перуть, прибирають та поливають город лише тоді, коли є світло. Так живуть мешканці села Біленьке Запорізької області відтоді, як розпочались погодинні відключення. Місцева жителька Людмила Куліш каже, у приватному секторі немає централізованого водопостачання, тож у більшості мешканців – власні свердловини. Там шланг потече. Коли світло є, воно включає кран і тече. Зараз у вас світло є? Так. Да. А до того, як у вас була ситуація? Дуже погано. Як ви рятувалися? Ну, так і рятувалися. Все зарані наливали, все зарані робили, стирали. Потім починаємо, ну, коли включають світло, тоді починаємо стірку, все робити. Втім, проблема не лише у відключеннях електроенергії. Людмила каже, у свердловинах рівень води значно впав. Ближче ті, що до Дніпра живуть, там більше поміліло. Хто вкапувався, хто перебивав скважини. Ну, в основному в тому году все це було. Без води залишився і Кім Ляхов. Чоловік каже, торік восени довелось бурити на подвір'ї нову свердловину. Втім, коли почалась спека, вода зникла і там. Води немає, тому що... Ну, в смысле, жара такая, и во многих воды скважины есть, и воды нет. У меня, допустим, скважина 19 метров, и уже воды нет. Вот, поливал вчера, я пробовал полить, буквально секунд, ну, 10-15, наверное, есть, и все, и нет. Чоловік розповідає, через відсутність води зіпсувалась частина врожаю. Посадил там немножко помидор, немножко это самое. Я же один, мне хватает. А перец там это самое. Ну, оно уже печется. Заступниця голови сільської ради Ольга Кіс пояснює, проблема з водопостачанням в громаді через підрив окупантами Каховської ГЕС. В частному секторі після підриву Каховської ГЕС зменшилась рівень води в самих скважинах. Кольту подобили. Є, деяких і так залишилось достатньо. У багатоповерхових будинках у нас централізоване водопостачання, воно безперебійне. Але, на жаль, зараз з тим, що відключається світло, люди недоотримують тієї кількості води, яка потрібна в домогосподарстві. Нині у селі людей безоплатно забезпечують питною водою, каже Ольга Кіс. Її сюди привозять благодійні організації. У нас є 7 точок, де відгружається вода і роздається людям. Дається людям по 10 літрів, завозиться 2 рази на неділю. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.